Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях правозахисники, точніше, правозахисниці здорової людини. От найчастіше так складається, друзі, і це без жартів, що чомусь правозахисні організації дуже часто йдуть люди, які реально захищати когось не можуть. Вони і себе-то захистити дуже часто не можуть. А от у нас сьогодні в гостях дві чудові пані, які мають дуже цікаву історію перед тим, як вони попали в організацію, яка колись була, я би сказав, символом одного з, знаєте, таких наймогутніших дійсно інструментів боротьби за права людей свого часу, особливо в часи Холодної війни. Але за останні років 15 вона перетворилася, скоріше, на посміховисько або на те, до якої, наприклад, у України є величезні претензії. Але мені здається, що от якраз з приходом цих двох пані, не тільки їх, але, в принципі, після зміни команди, в цій організації знову з'явився дуже цікавий сенс. В общем, мова йде про організацію Amnesty International, точніше, Amnesty International Ukraine. Ну, а у нас сьогодні в гостях дві чудові жінки, які фактично є зараз обличчям цієї оновленої організації, а оновлюватись вона почала фактично з початку широкомасштабного вторгнення, тому що, от теж, до речі, хороше питання, чому, ну то вже ладно. В общем, у нас сьогодні в гостях пані Лера Бурлакова, яка просить себе називати медіа-офіцером цієї організації. Правильно кажу? Пан Буткевич, так звучить моя посада англійською, супер. Тому ми перекладаємо її. Чудово. І пані Олена Козаченко, яка попросила себе називати дослідниця. Ну, не сказала чого. Всього. Так, всього потрохи. Всього потроху, так. Прекрасно. Ну, я от перше питання здам, дійсно, мені дуже цікаво, якщо без жартів, як ви самі, до речі, ставились до Amnesty International раніше, коли вони не працювали? Бо ми пам'ятаємо, скільки разів вони раніше виходили заявами, там, типу, треба лише дві сторони конфлікта, ну, от це весь бред, від якого реально у будь-якої людини просто дрижаки від злоби брали. Мені просто дуже цікаво, як це от для вас тоді виглядало. В мене був етап, ну, до цього ще, коли я просто обожнювала Amnesty. Це було за часів Майдану. І кожного дня в моїй пошті, як людина, яка працювала на Майдані, так, як журналіст, ну, і не тільки як журналіст, це будемо дивитися правді в очі, вони постійно засуджували, власне, дії нашої міліції. Ну, спасибо, вони це були було, так? Суперактивні, суперзалучені. І після цього... Навіть не після цього, коли було в Радівка, ти маєш пам'ятати все. Так, звісно. Всі ці історії, вони завжди були включені в них поповні. І от мені чомусь амністія запам'ятала саме того періоду, а потім вона фактично випала з мого поля зору. Але тоді вони почали розказати про донбаських дітей, там обстріли української армії, давайте услышим дві сторони. Ну, от це те, що ми так любимо. Ну, от. Те, що в нашій міжнародній всій історії завжди викликало злобу. От тут, якщо дивитися правді в очі, я дійсно пропустила от весь період, який ввів амністію до 22-го року, до найвідомішого звіту. От звіт я вже побачила. Цензурно. А, до речі, що це буде? Давай нагадаємо людям, бо просто ну не всі в темі. Просто про що йде мова, нагадай, будь ласка. Був такий чудовий. Звіт в 22-му році, в серпні, я не скажу точно якого числа. Там йшлося про те, що українська армія розміщує, як і російська, в житлових кварталах. І як людина, яка тривалий час служила в армії, я можу сказати, що дійсно розміщує. Але в цьому випадку нам дуже важливо бачити контекст і розуміти, що якщо, наприклад, українська армія відійде з цього кварталу, туди, напевно, зайдуть росіяни. Розміститься, наприклад, інша армія. Тобто це треба бачити ширше. І от підхід Amnesty, хоч я і не можу сказати, що вони там відверто брехали чи щось, підхід Amnesty саме до цієї ситуації, коли ну, ми просто не можемо звідти вийти. І бентежив. Але я думаю, ти знаєш, чим це закінчилось. Ми фактично весь український офіс з організації пішов. Це дуже круто. І два роки Amnesty як такої в Україні не було. Тобто сюди інколи, наскільки я розумію, приїжджав дослідник, міг щось трохи писати, робити інтерв'ю. Йому було супер важко шукати контакти, тому що коли ти англієць, який прибув в Київ, ти... Де тут у нас військовополонені? Тобі, звісно, важко зорієнтуватися. Да. Йому показали військовополонені. Ну. А потім, власне, українську амністію очолила Вероніка Вельч. Вона чудова адвокаційниця. Я не знаю, чи коректно це казати, але в нашому випадку, в випадку амністії, мені здається, важливо підкреслити нашу проукраїнську позицію. То я згадаю, що вона дружина Олега Сенцова. На секундочку, друзі. Хто не зрозумів, про кого мова? І потрохи в команду почали приходити всі ми. Нас зараз як мінімум шестеро. Я чесно, я такий математик, я не буду казати, скільки нас. Команда у нас маленька, але команда у нас суперкомфортна для мене особисто. Я от нещодавно писала мені пані Олена, яку досі от вона інколи комусь дзвонить.
Від нас більшість не відвертається. З нами працюють ветеранські організації. Я хочу подивитися, хто не візьме слухавку від Ліри Бурлакової, Олени Козачук. Я такі випадки. Я не буду казати. Два випадки у нас наразі було. Коли нам сказали, ну от Олені прямим текстом сказали, що тебе Русня вам заносить гроші. І потім Олені Козаченко заносить гроші. Так, мені сказали, ви не маєте права взагалі українською мовою говорити, бо ви працюєте на Русню. А потім Олена мені написала, шкода, що от, знаючи, яка в нас команда, їй ну, не боляче. Да, мені навіть необразливо було реально. Фантастика. Ну, і просто, щоб ви розуміли, яка цікава історія, друзі. Тому що і Лера, і Олена – це люди, які, ну, от повірте, це прям дуже цікавий виклик, коли вони є в місті Інтернешнл. Ні, я чесно дуже зрадів, тому що насправді, от мені, в принципі, цікава ваша точка зору, бо ви дуже добре знаєте, що таке бути з іншого боку цієї історії, і військової, і так далі. Що є якесь майбутнє правозахисних організацій, враховуючи той треш, в принципі, з усіма правилами, яким побудований там світ, який нам здавався таким прям нерушимим, і на якому от виросли всі ці правозахисні організації? Вони якби ще працюють хоч якось? Ну, я думаю, що давай візьмемо, щоб казати дуже загальні фрази, от теми, над якими зараз ми працюємо. Mm-hmm. Наприклад, для мене зараз основний і головний проект – це військовополонені. Тобто схема, яка ми спочатку робимо дослідження, ми спілкуємося з родинами військовополонених, які зараз перебувають в Росії, зі звільненими полоненими. Ми їдемо, от буквально наступного тижня Олена з Патріком, з британцем поїдуть до російських військовополонених, щоб показати контраст. Вас пускають без жодних проблем, тобто наші органи йдуть на співпрацю? До речі, про наші органи, да, після сумнозвісного звіту забрали акредитацію від Міністерства оборони у Амнесті. І ми фактично з Патріком перші за 2 роки, хто її отримали за, ну, за 10 я днів. Я чесно не знаю, що, чи типу, забирали, але... Я знаю, так? Я просто знаю цю людину, якої забрали. Але, так, менш ніж 2 тижні ми отримали акредитацію, з нами тісно співпрацює і кордштаб, ну, тобто, проблем немає, тому що я сподіваюся, що це все ж таки, тому що ми хороші. Так є, насправді. Я не буду казати, де саме, але в нас лунало таке на зустрічі, ну, навколо військовими, так би мовити, структурами, що нам сказали, що вам можна довіряти. Ми не хотіли з вами зустрічатися. І образливо, з іншого боку, думаєш, вони ж погодились, хтось же порекомендував їх вмови. По-моєму, це навпаки честь. Тобто те, що ви робили навіть до того, важить більше, ніж вся авторитет, в кавичках, які організація отримала раніше. Організація, насправді, ну, це потужний інструмент. Я, власне, до чого з полоненими, для того, що от ми вийдемо звіт, потім ми почнемо кампанію. І, ну, так, я не знаю, чи Росія буде сидіти і читати цей звіт, і такі, вони написали, що ми порушуємо права, ми катуємо полонених, що да, ми припиняємо. Катуємо полонених, да. От, так, цього не буде. Але водночас я розумію, що це 150 країн світу, кожна з яких ми залучимо секції в тих країнах, які з нами погодяться працювати. Кожна з яких зможе, власне, я навіть не казатиму, нагадати, тому що я бачу, що не всюди в світі розуміють, що в Україні досі є війна. Люди просто отримують змогу почути, що у нас відбувається, що люди зараз сидять по 2 роки, десь по 10 років, без можливості комунікувати і... Ну, там, ми ж говоримо про базові інструменти. Так, мені здається, що можливо і світові розповідати, власне. А вас пустять в Росію? Ну, тобто, не вас, конечно, вам точно їхати не можна в жодних умовах. Нікого. Російська секція не знаходиться. У нас є російська секція, треба бути відвертим. Вона досі існує, а вона хіба не агенти? Вони існують, вони не в Росії, вони не можуть поїхати в Росію. Ну, як і всі росіяни, які... Тобто, умовно кажучи, навіть такого, як у Червоного Хреста, коли їх іноді хоча б можуть пустити кудись, з вами, тобто, Емністі пофіг, взагалі нікуди не пустять? Ну, в Росію ні. І в Білорусі. Тобто я не знаю навіть. Білорусь теж ні? Думаю, ні. Ну. А якщо цивільні, наприклад? Про цивільних мова буде йти. Ну, про цивільних людей, яких вони видають за військовополонених, яких у нас тисячі. Ну, так. Да. Ну, я думаю, що якщо вони зараз лікарів без кордонів, я так зрозумію, заборонили і висилають з країни, то правозахист. Ну, так. Вони не знають, що це за слово, в смислі. Так. Тобто виходить, що у нас така одностороння історія, що ми можемо працювати тільки тим, що є у нас, а тобто туди ніякого доступу. Але ніяк... ми водночас отримуємо свідчення, ну, зрозуміло, що ми не можемо туди поїхати, туди, на жаль, Червоний Хрест, який має мандат, не може або не може поїхати. Ні, да не може, ну в Таганрог їх не пускають, там купу місць, де сидять наші військовополонені, просто не пускають. Наскільки систему. Я знаю, там понад 130 місць, де наші військовополонені знаходяться, а Червоний Хрест, коли подає, не хочу нікого критикувати, це суто моя думка, на амністії, коли вони подають спільну цю цифру про відвідування полонених, вони подають
скільки вони бачили їх в Росії, скільки в Україні. Так? Тобто з цим стикалися принаймні наші родини полонених. Так? І дуже багато запитань. От мені дуже цікаво, от ваша точка зору, наскільки, скажімо так, ваші колеги з вищостоящих там цих... Вони взагалі, ну, тобто всі все розуміють, що відбувається до кінця? Ну, якби є розуміння, от, свідоме, чітке, що тут відбувається, чи ні? Тобто масштабів триндиця, я би сказав. Чи досі ще воно не прийшло на Заході для багатьох людей? Я б сказала, що ну, люди, які дотичні до теми, люди, які працюють постійно з українським офісом, вони, звичайно, розуміють. В деяких випадках я навіть мушу... Я, в мене колись був такий дзвінок з колегою з Львова, а це якраз, пам'ятаєш, нещодавно не було світла майже цілими днями. Включали на дві години, ну от зараз, та, буквально літку. От, і я їй кажу, що от в мене зв'язок не дуже, у нас тут зараз там перебої зі світлом. А вона каже, я дуже добре розумію, що таке перебої зі світлом. Я така, ну так, звичайно, ви розумієте. А потім ми закінчили дзвінок, тобто я так саркастично трохи в силу своєї неосвіченості поставилась. А потім Ліванка, я щось гуглила Ливан, там, ну, да. А в Ливані там банди, які контролюють генератори. Ми себе потім можемо теж контролювати генератори колись на старості. Вам теж бере давно пора, між прочим, було б зайнятися. Я до того, що от ми не знаємо, що відбувається в Ливані, та оцю реальну картину. Так само світу, в принципі. Ні, ну так, будемо відвертими. Ми не знаємо про більшість країн, в яких якісь проблеми, політичні кризи і так далі. Ну, може, перший тиждень, коли це свіженька криза. Ну, а та, потім та, ми та. Не звертаємо і вимагати, типу, що Ліван, або, я не знаю, там, якась африканська країна, не знаю, що у нас... Ну, мені здається, це одне із наших завдань саме розповідати про це постійно. Просто навіть для прикладу, щоб ви розуміли, я до цього працювала в піар-армі, ми займалися піаром. Саме з журналістами іноземними працювали, пропонували їм про Україну писати, українських експертів. І до нас звернувся японський журналіст. Ми йому пропонували кілька тем, і, зокрема, там про репресії кримських татар в Криму окупованому. Він не знав, що він каже, що там були є таке населення, якісь корінне кримські татари. Вони взагалі ви нам ще за айно відповідаєте. Взагалі не нарізав. І причому це був не студент, це був чоловік 40+. Типу, для них, ну да, якийсь там Крим окупований, а хто там жив, якісь там корінні народи. Ну, взагалі. І я після цього зрозуміла, що реально половина світу не просвітлене, не роздупльоне, і ну їм може і не цікаво навіть. Знаєте, пані, мене дуже цікавить, от що, це я прекрасно розумію. Мене, от знаєте, що цікавить, коли тут Ольга Решетілова, наприклад, тут сиділа, це складно уявити дуже спокійну людину, яка от реально ледь стримує матюки, кожного разу, коли вона розказує про якісь міжнародні такі правозахисні форуми, де вона зустрічається з колегами саме по правозахисному руху, де вона каже, що от, ладно, русня, це понятно, тобто, ну, якби тут, ну, тобто, от люди, які сидять, і от таке враження, тобто, ви дійсно живете на планеті рожевих поні? От мені оце цікаво. От ваші колеги саме от по правозахисному руху, наскільки вони в адекваті, я розумію, чи у них теж, ну, треба услушати дві сторони, ну, ви ж, ну, от ця вся хрінь, яку ми так любимо. Оце дуже цікаво. Я маю сказати, що ну, ми, як український офіс, ми спілкуємося з колегами в Україні більше. Можу відповісти, наша директорка не так давно була за кордоном на певний правозахисні події, і свої відчуття вона описала трьома словами: сарказм, злість, недовіра. Решетилова, я думаю, повністю розуміє. Да. Але з русньою вам, я маю на увазі, от такої правозахисної, поки справу не приходилось мати, сподіваюся, дай Бог і не прийдеться. Я насправді була б дуже рада, якби у нас була можливість комунікувати з якимись правозахисниками в Росії, якби вони... Люди там мають доступ до в'язниць через релігійні організації, щось таке. Ну, да. Тобто, якщо у нас з'явиться такий контакт, добре, але це да, суто заради наших людей, не тому, що нам дуже хочеться з ними комунікувати. А так виходить, що значить будь-які контакти, я так розумію, тільки через їх ФСБ там чи хто там курує їх там пенітенціарну систему. Знаєш, я навіть не можу зрозуміти, як нам. Ну от у нас ми хотіли, щоб однією зі складових частин кампанії була передача листів. Щоб, наприклад, люди, які ти прочитав в Америці цю історію, ти хочеш передати лист от саме цьому військовополоненому. Я не можу зрозуміти, як їх відправити. Передавати, та, тому що ми не знаємо, де знаходиться фізично взагалі 90% людей. Mm-hmm. І теоретично ми маємо всі ці листи відправити в Київ. В Києві вони підуть в київський офіс Червоного Хреста, а потім поїдуть в Женеву в офіс Червоного Хреста, потім поїдуть в Москву в офіс Червоного Хреста. Ну, а там вже, я думаю, вони і стлеють. Да, там вже пощастить. Плюс терміни передачі. От буквально минулого тижня я спілкувалася з дружиною військовополоненого. Він уже понад... Ще з часів Маріуполя в полоні сидить. І
Вона отримала від нього лист за весь за ці 2.5 роки. Це другий лист. Ну, це листом складно назвати. Там 5 слів було, і тут, типу, кілька слів. Але вона отримала його ось-ось, кілька тижнів тому, а датований він квітнем. Тобто, скільки часу йде лист? Це ще не погано. З кількома словами. Тобто. Цьогорічний. Ну, так. Хоча б цьогорічний, це вже неправда, непогано. Так. Але здебільшого це один лист, якщо взагалі був лист. Або інколи давали подзвонити в обмін на інтерв'ю. Тобто тобі кажуть, от ти даєш інтерв'ю в нашому російському каналу, і за це ми даємо тобі на 3 хвилини подзвонити мамі. Ну, але це теж, я розумію, коли люди погоджуються, дуже добре, що вони правильно, погоджуються. Правильно, хоча б дати знати про себе, що ти живий, так. Бо росіяни донедавна дзвонили додому кожного місяця. 5 хвилин вони мали. А зараз вже не дзвонять. Ну, так, вже, а після чого відмінили? Після рокового розстрілу чергового, так? Коли вони масово вже почали вже розстрілювати наших полонених, так. Плюс була петиція, я не знаю, наскільки вона вплинула, але була петиція, щоб заборонити танки. Ну, але це не до нас питання, ми не знаємо, як там відбулася ця заборона. Да. Але ми знаємо, що згідно з Женевськими конвенціями про дзвінки мови не йде, йде чисто про листування. Тому нормально вони живуть. Наша країна не порушує. Нормально вони живуть. Олена поїде наступного тижня і розповім вам. Це, ну ладно, де не можна казати, хорошо. Типа, в Україні. В Україні. Це в Україні. Ну так, да. Ми їх не здаємо в аренду, да? Тож ви ж пам'ятаєте цю історію, як там німецькі політики з АФД відправляв в Білорусі, у нього була там фермочка, де відпрацьовували. Ви не чули цю історію? Ну, від собі, ранній діючий політик, там же величезний зараз в Німеччині скандал. У нього була така, як типу, ферма в Білорусі, і там за безкоштовно відпрацьовували ті, хто сидить в тюрмах, особливо політичні. Класно. У нього там за денюжку були. Я теж цю історію якось з мене пройшла. Дідушка цього німця, напевно, такий. Ми таке вже бачили, красавчик, молодець. Це онучок як дід. Ні, ну просто це, ну, уявіть собі, ну тупо, от як в часи Третього Рейху. Те ж саме. Ладно, з приводу військового панелі, мені просто дуже цікаво, тобто, а в чому головна от ваша ціль, от яка емність, я маю на увазі, щоб ваша ціль з військовополоненими, щоб їх що? Щоб не було нормальне поводження, чи встановити контакти, тобто, ну от, яка ваша головна от мета, яка прописана в тому, що ви робите? Дивись, в першу чергу нас цікавить комунікація, щоб вони якимось чином за рахунок зрозуміли, що ми не можемо фізично ці листи їм почати передавати, але, можливо, за рахунок привернення уваги до цього у світі. Тобто ми плануємо дійсно масштабну кампанію з залученням всіх офісів Amnesty, які погодяться. Ми будемо робити фотопроєкт, ми вже його робимо. Можуть не погодитись? Ну, якісь країні умовні, я не знаю. Не цікаво. Це може бути не цікаво. Да. Десь, можливо, це не має робити сенсу робити. Ну, але тим не менш. І я думаю, що наша основна мета – це привернути увагу до цього повної відсутності комунікації. Можливо, хтось міг би альтернативні якісь методи запропонувати, що ще. Звісно, нас цікавить доступ до них, організацій. Якихось, так, незалежних міжнародних організацій. Так. На жаль, ми не можемо. І медичні. Так, і медичні комісії – це дуже важливо. Це зміщення медичної комісії – це передбачений Женевськими конвенціями механізм. Угу. Виходить, що якщо Росія сформує представників різних країн комісію, то вони зможуть вирішити, прийняти рішення про репатріацію, наприклад, важко поранена людина. Але в Женевських конвенціях зауважено, що репатріювати або відправити в нейтральну країну можна також людину фізичному або психічному здоров'ю, якої щось загрожує. Я думаю, що це десь 100% наших полонених. А нагадайте мені, будь ласка, я, до речі, забув, а Росія Женевську конвенцію ж підписала, так? Звісно. Точно? Так. А вони підпис не відкликали чи підпис? Це ж якогось сивого року, да. І от саме тому це там ж немає телефонних дзвінків, наскільки я розумію. Ми не юристи, ми ніхто не юристи. Тобто вони відкликали підпис під неї, чи ні? Ні. Вони досі ще підпис їх є під Не факт, що вони вважають наших військовополонених військовополоненими. Абсолютно не факт, бо у нас немає війни. Ну, це дуже зручна позиція, напевно. У них же що там, СВО, да? Ну, да, спеціальна ВТО. У них немає таборів для військовополонених окремих. Вони просто розкидані по всій країні по в'язниці. Тупо по всій країні. Мені от дуже цікаво, до речі, згідно вашої інформації, то, що ви знаєте, то все-таки наших полонених в основному тримають, ну, понятно, що в звичайному СІЗО, але, типу, умовно, в своїй камері окремі, чи їх уже просто за звичайними рукашами? Ні-ні-ні, в окремі камери, і тільки, ну, ось, наприклад, там їх 4, 7, 10, і це все українські військовослужбовці. Тобто з їх там... З їхніми зеками вони їх не садять, да. І навіть, наскільки я знаю, ну, на поверсі
ну, може бути таке, що весь поверх суто з українськими військовополоненими. Тому що мені хлопці розповідали звільнені, що вони там, наприклад, ішли повз камери, ну, і дивились, заглядали, хто там, тому що зазвичай той, хто звільнюється з полону, він намагається запам'ятати якнайбільше інформації про людей навколо, так, щоб так, знайти рідних і розповісти, що вони живі. І, ну, бачили навколо всіх українських військових. Тобто, на щастя, тут хоча б не змішують. Мені цікаво, на щастя чи ні. З точки зору герметичності інформації, між прочим, далеко не факт, що це ок. Якби їх змішували з Руснею, то я тобі скажу, можна було б, може, якісь навіть шляхи б знаходилися. Можливо. Я не певний, до речі, що всі уголовники там прям такі, прям ура, русські патріоти. Мені так здається. Я дуже хотіла б знайомитися з російськими уголовниками. Але, в принципі, вони мають взагалі бути в таборах для військовополонених і все решта. Ну, не можу вас не спитати, якась історія от з останніх спілкувань з нашими полоненими, які звільнені, які для вас там стала просто. Ну, я просто думаю, вас важко чимось здивувати, насправді, тому що ви прекрасно в темі і до цієї всієї історії. Тому от якесь те, що от і вас навіть вразило. Ну, мене, ну, ні для кого не секрет, що дуже жорстокі тортури, жорстоким тортурам піддаються наші хлопці, але коли їхні рідні розповідають деякі деталі, ну, типу, там, наприклад, одна жінка розповідала, це їй передавали, її рідний ще в полоні, що він боїться підходити до розеток, бо їх дуже сильно б'ють струмом. І, ну, я, типу, навіть не уявляю рівень психологічний рівень цієї людини, які тортури він витримав. А ще одна дружина військовополоненого мені розповідала, що їх коли виводять на прогулянку, цькують на них собак. Ну, це ти так, да. Да, її чоловіку собаки обгризли ноги, типу, порвали. І насправді, взагалі, типу, я... Не знаю, як сказати. Наші хлопці неймовірно мужні і сильні, але неймовірно мужні і сильні дружини, матері і сестри, які їх тут чекають. Вони все це знають, а наші хлопці настільки класні і дівчата, що коли повертаються з полону, вони рідним цього не розповідають. Вони кажуть, все добре. Типу, і ці дружини мені кажуть, я ж розумію, що все не добре. Типу, і потім вже в їхніх інтерв'ю десь я чую весь треш. Але рідним вони кажуть, все добре, нас годували, ми, типу, живі, ми здорові. Тобто, скільки треба мати внутрішньої сили, ну, щоб не прийти, не розклеїтися тут просто і не розповідати всьому світові, що ти витерпів. А все одно намагатися підтримати тих, хто чекає твого побратима. Ну, це все жахливо, насправді, дуже боляче. Це Макса Колєснікова, який теж в студії був, згадую. Пам'ятаєте цю фоточку з яблуком? Я з Максимом теж інтерв'ю брала у нього, так, для нашої, так. От, я думаю, там замість цих слів оцей погляд людини, яка перша побачила яблуко за скільки там, півтора року, здається, просидів в полоні. Це краще будь-яких слів говорить, що ці люди переживали. І да, вони мало розказують, насправді, що вони там. Тоді я пам'ятаю, коли я ще брав інтерв'ю у хлопця, який був... одним з головних офіцерів на Чорнобильській АЕС з гвардії, і що він пережив там в цьому, господи, як ця дрянь називається, Новозипківська колонія, де там теж дуже багато. Там багато тримали тих, кого вивезли в перші місяці з Сумщини, з Київщини, Чернігівщини, туди, от, тому що це Брянська область. От, про собаки, це, до речі, постійна історія, там, що там з собаками годували там, і так далі. Це прямо от у них окрема історія. А ми маємо до цих тварей хорошо ставитись, тому що Женевська конвенція. Так. Ми молодці. У мене тут колеги, поки ми спілкуємось, підказують, що, можливо, одного з наших росіян пустять в Росію. Але це загалом дуже драматичне формулювання. Можливо, нашого російського колегу пустять в Росію. Дай Бог. До речі, знаєте, вперше в житті, коли я понадіюсь на Русню, хоч в чомусь. І от ще одна тема, яка, мені здається, точно заслуговує, щоб про неї поговорити, це ветеранська тема і ветеранський напрямок вашої діяльності, тому що, ну, от будь-хто, хто зараз намагається, що уже зараз щось робити з приводу ветеранів, повірте, друзі, це дуже важливо, тому що от все одно в мене чітке враження, що більша половина населення нашої країни досі так і не зрозуміло, що ми навіть в часи АТО не вміли працювати з людьми, які пройшли війну. Але та війна, вона була теж жорстокою, але все-таки ця війна, ну ви розумієте. І люди, мені здається, навіть не розуміють масштабів того, що буде.
просто масштабу кількість людей. Причому мова йде не тільки про самих бійців, мова йде про їх близьких, мова йде про їх дітей, знайомих. І це, за моїми підрахунками, це десь 5-6-7 мільйонів людей, які дотичні прямо зараз до безпосередньо бойових дій в якості так, комбатантів або близьких людей комбатантів. Тому розкажіть, будь ласка, що ви робите, які у вас активності? Насправді ми поки що нічого не робимо. Що плануєте? Ми дуже хотіли б. От, у нас супер. Є чудова колега Вероніка Пугач, і вона вже прописала повністю концепцію. Справа в тому, що амністія вона робить не тільки дослідження, не тільки засуджує і закликає. Ми також можемо допомагати людям, так як би це перекласти так далі. Краще розуміти їхні права, скажу дуже просто. Ага. І в нас є програма, згідно з якою ми сподіваємося, що ми зможемо, якщо отримаємо фінансування, взяти певну кількість українських ветеранів, навчити їх взаємодіяти з місцевими органами влади і взагалі розуміти, як їм комунікувати зі ЗМІ, як їм писати колонки, як їм виходити в публічний простір, як їм... не знаю, поводитись на ефірах умовно, так? І оця певна кількість ветеранів, ми сподіваємося, що це в тому числі будуть ветерани з сіл, з маленьких містечок, тому що в Києві насправді не так складно, ти завжди можеш піти. Та ладно, не так складно. Я тобі зараз сходу історії 10 про МСЕК порозказую. Лера, камон, ви не знаєте цих історій, ви більше ми знаємо ці історії. Я маю на увазі, що тобі є куди звернутись більш-менш, погодься. Ти можеш піти в якийсь ветеранський хаб, ти можеш піти до юриста більш-менш, ти маєш змогу заплатити за цього юриста, ну, є ймовірність, що маєш. Ти можеш його знайти хоча б, цього юриста. А якщо ти в селі, то ти просто повертаєшся до хати, так. Сідаєш на ганку, починаєш бухати. Так. І все не важливо. Ми зараз з нами вже погодились у цьому бути партнерами жіночий ветеранський рух, принцип. І також ми шукаємо, до речі, можливо, після... Можливо, хтось почує Київ ФМ не в Києві. Не в Києві. Ну, а ми не тільки в Києві, в Київській області ми теж мовимо, так що це якраз без жартів. Все, повір, там, де треба. Ми вже спілкувалися з Морщинською громадою, там є чудове коло побратимів, якщо я не помиляюсь, називається організація. І дуже хотіли б залучити маленькі... Сільради там? Так. Не сільради, а от саме ветеранські спілки або людей, які допоможуть нам знайти ветеранів на місцях, якось більш-менш організованих. Щоб це саме... Тобто ви саме про правозахист, умовно кажучи, що людям допомагати, там, як їм отримувати виплати, їх там льготи, що робити, МСЕКи, там, виплати по пораненням. Навіть не так, оця вся паперова, те, щоб людина взагалі могла, прийшовши з війни, віднайти якийсь сенс в цьому, щоб вона могла, якщо вона хоче захищати, я не знаю, екологію, а не... Хай вона захищає... Але щоб людина могла вийти в публічний простір і бути правозахисником, ну, починати з чогось. Дуже шкода, що з нами немає третьої нашої колеги, яка, власне, цим займається. Але в тебе лише два стільчика. На жаль. Наступного разу вона прийде і розкаже, поробити так. Київська громада нам виділила три підлічки, тому крутіться як хочете. Це на етапі того, що ми сподіваємося, що все виграється, буде Human Rights Education. А коли ми це будемо почнемо втілювати, ми прийдемо на наступний ефір і розповімо. Вероніка прийде. Так. Без проблем. У нас є дві Вероніки, вони... Ну, їх можна вдвох привезти, щоб було довше. Вероніка, Вероніка. Замість нас. Підлічки, дві ми пам'ятаємо. А якщо без жартів, мені просто цікаво, ви бачите як? Ну, от співпрацю з якимись іншими там, такими ж організаціями? Чи ви хочете більше з державою, щоб вам держава дав доступ до яких непомовних реєстрів, щоб вам було простіше от там якось формувати оце коло з маленьких цих організацій, як ви кажете? Як ви їх шукати збираєтесь? Я ветеранка, господи, ну це все не складно, це насправді... Ну, тобто ти пишеш знайомим, вам цікаво, вони такі... На державу я би не сподівалась. І у нас тільки організації, які об'єднують. Мені здається, після війни люди все ж таки намагаються триматися разом. А там смикнув, там. А що ж Мінвет, наш дорогой? Мінветеран. Ми, як амністія, взагалі не дуже прагнемо співпраці прямої з державними структурами, тому що ми все ж таки маємо в разі чого... Опонувати їм, певно. Опонувати, сенсі. Так. Тобто ми не шукаємо там партнерства з міністерством будь-яким. Да. Здається, це дуже. От, до речі, це, скоріше, до Лєри точно питання, враховуючи, що, власне, Лєра у нас є учасник бойових дій, ветеран. Ка. Да, я забув додати, сорі. Да. От просто, знаєш, я розумію, що таке, якби зараз ти не воюєш, зараз ти з іншого боку, але от мені просто дуже цікаво, враховуючи твій досвід, дуже такий
насичений, м'яко кажучи, особистий досвід виходження з війни, так би мовити. От дуже цікаво зрозуміти, от які будуть головні проблеми, як тобі здається, от прямо топ-3, які будуть у всіх людей, які колись прийдуть з війни. От і те, на що суспільство, напевно, точно не звертає увагу, не розуміє, з чим вони будуть мати справу. Це, пане Виткевич, дуже залежатиме від того, що в цей момент, як ми завершимо війну, да. Яким чином. Ну, а от окей, ну тим не менше, навіть як там, ну війна, скоріше все, закінчиться, як завжди. І ні добре, ні погано, десь посередині. А як завжди, бо вона в нас ще жодного разу не закінчувалася. Закінчувалась, так. Тому якось, ну, типу, от як-то так, от посередінки вона закінчиться. Тобто, і ні туди, і ні сюди. Тобто, і понятно, що вона ще продовжиться. Сорі, нічого смішного, друзі, не вже що робить. Ну, я маю на увазі, знаєш, от постійно всі військові, чим далі, тим більше говорять про цю пропасть, яка між цивільними і військовими. От ти, як людина, яка прекрасно розуміє цей момент, вона дійсно є чи ні, от з твоєї точки зору? Ну, звісно, що вона є. Правда? От поясни, в чому вона полягає, от дуже цікаво. Ну, якщо казати про цю прірву, то мені здається, отут з військовими разом, десь ще подалі від краю прірви, стоять родини військових, там, діти, у яких тато воює, поки всі врешті в класі присутні, волонтери. Ну, тобто люди взагалі, які... Ну, з військової бульбашки, які постійно в цьому варяться. Так, і мені здається, що навіть на даному етапі їх не так вже не так багато, багато да. чомусь. Та, коло та. Не дуже розширило. Камон, 5 мільйонів, ну, давайте порахуємо, ну, десь до мільйона людей в силах оборони. З урахуванням всіх там... Ні, розширилось коло. Ну, ні, та, розширилось, але все одно дуже багато людей, в яких немає навіть... Це було там дуже природньо якось в 2014 році, коли люди взагалі не пам'ятали, що йде війна. Mm. А мені здається, що зараз теж... Не знаю, я бачу батьків, які розмовляють зі своїми дітьми російською мовою і навіть не думають переходити. Я бачу дідусів і бабусь, які у мене у дворі сидять, дивляться російські канали. Російські канали? Я бачу сусідку, яка до мене підійшла, молода дівчина, і така, я бачу, ваш чоловік постійно приїжджає, там уїжджає на війну, я кажу, да. Так, а що, ну, ніяк відкупитися не можна було? Я сижу така. І так 10 років. І так 10 років вже назбирав. Ніяк не можу відкупити його. Я кажу, да він добровольець 14-го. Вона така, а, он сетіх. Я так скажу. Даже так? Ну, сетіх. А откуда дівчинка сама? Вона не. А вона теж із сетіх, ні? Так, у неї тато військовий, от в чому. Потім вона така, у мене та. Коли вже це все закінчиться? У мене тато на війні. І я сижу, думаю, серйозно? А скільки років? Ну, не дитина, ну я не знаю, до 30. Типу, ну, маленька дитина, але є. Типу, чоловік є, все. І, да, і вона, і що, вам не хочеться другу дитину? Кажу, ну, кажу, може, хотіться все, що угодно. Кажу, але в мене чоловік на війні, і я не можу собі дозволити таку розкаж поки. Ну, тут як, чесно, твоє... І я не розумію, так. Да. От як це можливо? Я можу зрозуміти от тих бабах. Хрен би собі зняти. Ні, насправді, це я не можу насправді як це працює, дуже ну, багато, дуже багато. Військові, думаю, теж це помічали, але дуже класно це видно волонтерам. Реально, ще з 2014 року ми це бачили, коли... Ну, я волонтер, я не розумію, в упор не розумію. Ну дивись, а у тебе не можливо? Було такого, коли там умовний, я не знаю, Сашко, да, у тебе щось просить, наприклад, як у волонтера, а його умовна дружина, чи мати, чи хто, вони дупляни нарізають, де він воює, чим він займається, що йому треба, типу... Вони не знають, їм не цікаво. Я працюю завжди з авіацією напряму, і мені не треба з їх дружинами мати справу. У мене зампотехи, це інша проблема, сторона проблеми. Ладно, коли тобі там військовий, тобі волонтеру розповідає, що у нього геморой, типу, можеш якісь свічки передати, а у нього є дружина, діти, а ти така сидиш, дівчинка в 14-му році, думаєш, що типу, серйозно? Ну, це я не моя ситуація, це типу, моя подруга волонтер, типу, про це розповідала. Ну, це ж жесть, ну, типу, у тебе ж є. Це взагалі не тема. Для чесно, ну треба, я всім кажу, ребята, кажіть ні, ну типу, блін, у вас, ну 10 років вже війна, ну кожен займається своїми якимись справами. Да. Якщо люди досі не зрозуміли, ну камон, я не буду окопними свічками при всій повазі займатися, ну сорі. Може, це заспокоює нерви, ти ж не знаєш, ти ж не пробував. Коротше, дуже багато родичів абстрагуються. Багато родичів абстрагуються, ну типу, мені в Фейсбуці якось писала якась жінка, допоможіть знайти... Там подрузі мої писали волонтеру мені, що допоможіть знайти, а де він служить? Не знаю.
Ну, ні, там багато людей. Типа в смислі? Ну, в армії. В армії служать. Ну, в армії. А Київ? Ну, бригада хоча б. Ні, тут я навіть не впевнена, що це їх байдужість. Просто знаєш, як ці всі люди, які ну, скажи, що є на 10-й рік війни досі на полігоні десь знаходяться. Ти, мам, я на полігоні, все добре. Ну, вони ж нікуди не поділися. Я розумію, ти що, не потікавився родини, хоча б бригадою, ну, де можливо, вони всім кажуть. Можливо, не всі кажуть, але ну, я не вірю, що прям в такій кількості людей не кажуть. Ну, власне, і ця сусідка, можливо, так само. Ну, у неї, так я питаю, де її тато, вона десь на Донецькому напрямку, я кажу, ну, я там часів яр, то сьо. Ой, я в цих назвах нічого не розумію. І я така, я думаю, понятно, коротше. Можливо, це може спроба захистити себе від реальності, ну, да, у багатьох людей, не знаю. Дистанціюватися. Прям реально, от ви прямо мене злякали, да. От, наскільки, я вже 10 років лякаюся. Наскільки реально бульбашка, ні, то це от нас, то ну як, ладно, я розумію, там, якщо там нікого знайомих нема, хоча б все одно, хіба зараз в Україні є людина, у якої хоча б хтось не має стосунку до війни? Думаю, є. У всіх ми майже, думаю, є. Ну, окей, може мене бульба, що ну, я закриваю. Ну, немає стосунку і не хоче мати стосунок. Так, і не хоче мати стосунок. Різні категорії, але... Вибачте, да, так, ми відійшли від тому теми. Тому ми живемо в своїй комфортній бульбашці, де всі мають стосунок до війни. Та там хорошо. І не випливаємо з неї. Ну тому да, от я і знову ж таки, хто я такий, але просто я от розумію прекрасно, у мене там є одна знайома дівчина, бойовий медик. Вона, ну, от у неї ангельська зовнішність просто. От реально, це такий маленький ангелят. І от я прийдемо, ми якось сидимо, що доспілкуємося, і ми там бабах, ППО, вона каже, ну клас, давайте ще. А то ж, ну я не буду всі слова, що там мало, давай ще. Ну, типу, в тому сенсі, що ну, хоч послухайте, як це звучить, я не знаю. А і такий, уявіть собі, такий ангельонок такий сидить з такими блакитними очіськами, ну ви розумієте, про що я кажу. Де, я думаю, ви ще й знаєте про кого мова, але я не буду зараз казати, ладно, менше з тим. Ще хотів спитати про дуже цікаву історію, яку пані Лєра зробила. Бо Amnesty International, от Лєра ж згадала, що в принципі воно займається дуже широким колом питань, в тому числі, наприклад, і в принципі порушеннями прав. І тут же ж у нас якраз зараз буяє скандал з медіа і з тиском влади на медіа. І от Лєра зробила дуже цікавий матеріал у вас, і, так скажем, опитування журналістів різноманітних з приводу тиску нашої влади на медіа. Дуже цікаво, по-перше, цей матеріал, а по-друге, Лєра, як сама дуже крутий журналіст, мені дуже цікава твоя точка зору на те, чи все ок з медійною сферою зараз в Україні, як висвітлюється війна і от це от все. Прошу. Ну, чесно, я скажу, що я думала, що як для країни, яка воює, у нас дуже непогана ситуація mm-hmm. зі свободою слова. Є певні випадки, от Олена Бігус, так? Яку, да, у Бігусів було. Ну, це просто жесть. От саме з нашого типу, останнього да. цього міні-дослідження, ну, от Богдан Буткевич, це була людина, яка максимально... Ну, мені сказали, я зробив. Ні, я маю на увазі, ти фактично єдиний, ну, окреслив якісь речі, які мене трішечки налякали, а так, ну, так, Нагорна казала, що їй там погрожували позбавити акредитації, якщо вона поїде до неугодних комбатів, та? Тобто, ну, це лишилось на рівні погроз. А так все дуже непогано. У нас дуже набагато складніше стало комунікувати з офіційними особами, отримати да. відповіді. Mm-hmm. Оце так. Да. І коментарі, відповіді. Це, вочевидь, почалося з початку повномасштабного. Mm-hmm. Тому що фізично, боку, не тому, що фізичного доступу до так, них з іншого, просто. Ми як амністія, ну, ми маємо займатися правами людини. Немає у людини, на жаль. Міжнародному рівні права отримати коментар президента, так, тому якось так. А тепер до тебе питання до твоєї журналістської частини душі, я б сказав. От мені просто дуже цікаво, от з якої точки зору, ну от, як би це правильно сказати. Оця вічна дилема, яку особливо зараз всі вирішують, чи критикувати владу, чи говорити правду про те, що відбувається до кінця там на війні, на ті речі, які там є. Тому що, ну, понятне діло, що ми дуже часто не говоримо відсотків 90 з того, що ми знаємо. Правда? Так і треба. Бо я думаю, в Англії, в Америці багато хто б не погодився з такою позицією. Сказав, ні, треба говорити. От дуже цікаво, як вам це виглядає. Ну, можна я під стіл залізти? Ні, знаю, якщо тобі незручно зараз можна відповідати. Ні, мені відповідати. Здається, що у нас от працює якась самоцензура в першу чергу. Так це ок чи не ок, що вона є? От ну, якщо ми її підживлюємо, і всі навколо роблять те саме, то, мабуть, що це потрібно. Тому що, ну, от з якою б темою я не прийшла, якщо я в неї вірю, тому так, як журналіст, якщо
Я впевнена, що я протягом тижня знайду редактора, який погодиться це опублікувати, якщо я цим горітиму, якщо я захочу написати про якусь страшну ситуацію. Тата, я зрештою в Фейсбуці у себе напишу. Mm-hmm. Окей, ви не взяли. Ну от. І хтось прийде до тебе за цією темою. Тому я думаю, що якщо ця самоцензура працює у всіх журналістів країни одночасно, ну або абсолютної більшості адекватних журналістів, то, мабуть, це наш якийсь інстинкт самозахисту трансформується в це. Просто от, умовно кажучи, там от класика там правозахисної історії, от ця історія з американської армії, деревня Сонгмі, спалена Америка, ну, я думаю, пам'ятаєте, про що йде мова. І, ну, це абсолютно інший конфлікт, звісно, тут і порівнювати немає з чим, але просто от у мене не тільки враження, коли я спілкуюсь з багатьма західними колегами, що вони все одно думають, що ну, де ж ми врём? Ну, ми ж теж повинні бути як русські. Ми ж теж що такі, як ні. Чому я би там не розказував? От реально, ну ви ж, я думаю, бачили це, всю цю історію, що вони такі приходять. Ну не можеш такого бути, що от русські по всьому плохі. Ні, ну ви ж теж ж плохі. Ну правда ж плохі. Ну що ж ви замалчуєте? А я от зауважу, я перед останній рік я працювала у Вашингтоні, так вийшло, я вже не хотіла їхати, але я вже подалася, коротше, і поїхала. І в якийсь момент я запропонувала їм, це був Центр аналізу європейської політики, я кажу, давайте зробимо дослідження про порушення прав людини в армії, власне. Тому що, ну, як людина, яка знає нашу армію дуже добре зсередини, mm-hmm. я знаю, що це є. Я б дуже хотіла побачити нарешті, ніби є якісь рухи хаотичні, не хаотичні. Ефективний механізм, який дозволяє солдату не написати скаргу на свого командира і отримати по голові від нього за півгодини, а якось вибідлити з цієї ситуації, бо вона реально страшна, вона дуже страшна. І сидять британці, американці такі. Мені здається, що не можна критикувати українську армію. Ти вважаєш, що можна знайти якийсь шлях? Я кажу, так, звичайно. Тому що це не армія погана. Це окремі погані люди, ну, от реально злочинці, які роблять щось. І ми маємо про це говорити. І ми маємо дати людині, якщо в неї, наприклад, ротний бере, не знаю, хабар за те, щоб вона поїхала у відпустку, або частиною бойових, або якщо ротний там посадив своїх, ну, це вже корупційне, але там, тим не менш. То, ну, ми вкажемо на злочинця, ми не вкажемо на те, що озброєні сили. Ну, здається, це, типу, до перемоги не варто. Хай солдати мучити. Це не тільки наша проблема. Може, вони і праві? Може, вони і праві. Вони, зрештою, дали мені зробити дослідження, яке ми ніколи не опублікували. Так що таке. А солдати при цьому хочуть про це говорити. Для мене це завжди от основний показник. Я кажу, ми не будемо критикувати армію, якщо це говорить солдат. Ну, він там всередині. Це його проблема. Він має право, щоб ми захистили його, якщо він його це почули, просить. Так. А якщо це говориться масово, тим більше. Ну, окей, Ліра, от тоді давай я тобі таке питання задам. От ти, уяви собі зараз, що ти не правозахисник, от ти головний редактор якогось видання, до тебе приходять, от які теми ти візьмеш, а які не візьмеш? От з приводу, наприклад, ситуації порушення прав захисту там, в армії. От щоб ти взяла, щоб ти не взяла? В теорії. Я думаю, що з приводу того, якщо от ситуація, в якій до тебе звертається саме людина з армії, ти завжди маєш брати всі теми, просто подавати їх правильно. Не треба їх подавати, як в армії корупція на кожному кроці. Не треба подавати їх, там б'ють солдатів. Конкретно ця людина знущалася над підлеглими. Злочинець потрапив в нашу армію. Так само, як він до цього потрапляв в нашу Верховну Раду, в поліцію, не знаю, в журналістику, ще кудись. Ну, просто це погана людина. І це один з прикладів. І питання до нього. І нам потрібно не тільки цю людину посадити, а її доволі важко посадити, як ми спостерігаємо. І нам потрібно в першу чергу говорити про те, що в нас має бути ефективний шлях до того, щоб люди могли захистити свої права, знаходячись у цій суперзакритій, супернезручній, некомфортній системі. Тобто твоя схема, грубо кажучи, завжди все от в індивідуальний випадок зводити. Не намагатися екстраполювати на цілий день. Ну, навіщо нам узагальнювати? Немає сенсу, так. Тим більше, що не всі такі. Просто от є конкретно тут ситуація, тут ситуація, тут ситуація. І немає загального механізму, щоб вирішити всі ці три ситуації раз і назавжди по можливості. Тому що я от коли для того ж дослідження спілкувалася з британським полковником, кажу йому, він каже, ну тому що солдати мають разом грати в футбол, типу, з командирами. Ну, я кажу, типу, ну камон, вони беруть хабарі, щоб людина поїхала в відпустку, їхня троюрідна тьотя, у них начальник там артилерії, а вона в себе в родному селі, який футбол. У нас всі грають футбол, спілкуються між собою, це допомагає. Ну, я вже не вірю, що це допомагає, я вірю, що це team building. Можливо, там, не знаю. Знаєш, от гаряча лінія у нас, наприклад, та з якогось 16-15 року є. Мені дуже запам'яталась фраза, там, коли мені
давали це інтерв'ю. Хочеш проблем? Подзвони на гарячу лінію, казали у нас в бригаді. Тому що гаряча лінія спускає на командира. А командир каже: «Привіт! Що ти там? Якісь проблеми?» «Які-то проблеми, іди копай!» Служила з чоловіком, пане Олене. Свого часу. В якийсь момент я вже пішла з бригади, а я ж ясно, що, типу... Бачите, це називається правозахисна мафія. Зверніть увагу. Чоловіком нас, пані Олена. Та яка різниця, так. І в якийсь момент я пішла вже з бригади, а до цього я писала, типу, що відбувалося, що мені категорично не подобалось, там, типу, коли бойові втрати списують, типу, на самоволку, коли ще щось. І в якийсь момент хтось виставив у Фейсбуці, це була далеко не я, можливо, це була Олена, фотографії типу цих наметів, які сюрприз, сюрприз, сюрприз. Це був Шерлан, так? Це Шерлан був, так. І прийшли шукати. Причому мені це фото поскидав їх побратим. Боже, подивись на цей треш. Ну, а там реально болото, гівно на тому Шерлані. Ну, просто жах. А просто перед цим вони анонсували, що все класно, топчик, типу, бабки вложені. От. А він каже, ще й ми це все розгрібаємо, ці дошки кладемо на болото. От. І я публікую ці фото у себе в Фейсбуці, пишу гнівний пост, тегаю там Міноборони, 93-ю бригаду, типу все. І прилітає моєму чоловіку, ну, тоді ще він був моїм чоловіком, прилітає Ігорю, до нього приходить командир і каже, давай планшет. Каже, він сидить, каже, який планшет? Давай, давай, що там за фото? Що там нафоткав, коротше? А у Ігоря там фотка котика якогось. Що, удалив, да? Бурлаковий слив всю фотографію, удалив? Ігор взагалі не нарізає, що відбувається. Тому що він навіть мій пост не бачив. Типу, Бурлакової вже тут нема. Типу, а командир його, дивчись... Типу, відбираю у нього планшет. Тобто, так, да, це дуже смішно і сумно. Одночасно було. Але є що згадати. Да, в общем, дуже цікава у вас пара, звісно. В плані... Ні, так, насправді, такі люди правозахистом мають займатися. Ні, я серйозно, я зараз не жартую. Тому що при всій повазі, коли я бачу, от раніше це було в правозахисних організаціях, це якісь незабудки, ну, типу, Маргариточки жизни, які, ну, вони ж нічого не знають про реальне життя. Що вони можуть захистити? Які нахрен військовополонені, якщо вони навіть говорити з військовим не вміють? Вони для них чужі ті військові. Як ти будеш, блін, з ними спілкуватися? Камон. Тому, власне, дійсно, я вам щиро бажаю успіху, тому що у вас прям дуже, це прям дуже складно реально те, чим ми зайнялися. Тому я дійсно вважаю вам, щоб ви все ефективно довели до розуму. Думаю, у вас це, звичайно, вийде. І, до речі, ветеранська тема, це, звичайно, дуже цікаво і важливо, тому що чим більше організацій будуть цим займатися, тим, напевно, краще. Це факт. Ну так, тому що цим треба займатися зараз вже, а не коли ці ветерани прийдуть всі і скажуть, так що, ну, що нам робити, куди бігти? Пані Олена про це дуже добре знає, бо я кажу, Лєра, яка зараз там по справі вийшла, вона сама ветеран, а у пані Олени, вибачте, да, чоловік 10 років на війні. Тому, ні, у нього була перерва, він побув ветераном трошки і повернувся вже на велику війну. Так. Тому, так. Да. Дай Бог йому здоров'я, це головне. Ну що, друзі, от така у нас цікава сьогодні розмова. Дуже дякую вам за розмову. Це була Олена Козаченко, дослідниця Amnesty International Україна, Лєра Бурлакова, яка зараз там по справах вийшла, але ще колись повернеться, я думаю, в студію. Вам дякую, що дивилися і слухали. І ще раз, відрізняйте правозахисників від неправозахисників, навіть під якими марками вони не ховалися. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.